Одна родина – це крапля в морі історії. Але якби не ця родина, Київ мав би зовсім інший вигляд. Це Артем Карбованець. Або ж Терещенко. Він дуже підприємливий. Терещенко постачає харчі і дрова царському війську. А щоб не вертатися у порожні, везе назад рибу. Тато, кріпаків відпускають! Тепер кожен сам хазяїн на своїй землі! І Артем почав хазяйнувати, скуповувати землі і засаджувати їх геть іще непопулярними буряками. За кілька років він мав уже з десяток заводів, де працювати прагнув кожен. Адже Терещенки щодня давали крутецький соцпакет. Та найголовніше, Артем наказав 80% прибутку віддавати на благодійність. Першим таку щедрість відчув на собі Глухів на чолі з Ніколою Терещенком. А його син Іван прищепив родині пристрасть до живопису. Терещенки мали 15 тисяч картин. Вони не лише збирали прекрасне, а й створювали його просто посеред Києва. Традиції роду продовжив юний Михайло, геній-математик, що володів 13 мовами. Святкувати своє повноліття він поїхав до Монако. Казино було до такого не готове. А закохавшись у француженку Маргарет, шукав найбільший у світі діамант. Щедрий наречений на найдовшій у світі приватній яхті з кольє із 46 діамантами таки освідчився. У свої 30 став міністром фінансів, а потім закордонних справ. Але прихід більшовиків перервав політ родини Терещенків. Благаю, візьміть ці діаманти. Ідеали революції не продаються! Насправді ж, фінансист Терещенко розкрив зв'язок Леніна з Німеччиною. Така правда була нікому не потрібна. А от діаманти все-таки були. Михайло з родиною емігрував. Утративши імперію та статки, він мав почати з нуля. І невдовзі очолював найбільші банки Європи. Завтра війська Гітлера захоплять Австрію. За одну ніч геніальний фінансист вивів усі гроші австрійського банку. Щайсе, Терещенко! Mein Volk Nummer ein! Минули десятки років, перш ніж нащадки цукрових королів повернулися в Україну. Тут вони лікують дітей у лікарні, що заклали їхні предки, вирощують льон, а Мішель Терещенко, як колись його прапрадід, головує у Глухові. А я, вулиця Терещенківська, бережу історію найщедрішої династії підприємців, без якої Україна мала би зовсім інший вигляд. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою «Мандрівкою». Відчуй себе меценатом. Постав вподобайку.